Зараз веду прийом пацієнтів. Бачите, яка черга. В сільській раді ми майже рік ми там працювали, нас там приютили. Ось. А зараз ми у себе вдома працюємо в амбулаторії. Тут дуже комфортно, тепло, вода, освітлення, місця, є кабінет дуже гарний. Я дуже задоволена, але пацієнти мої теж чую, як вони виражають своє задоволення. Я не вперше тут, а так до Зіни Єгоровни приходжу на прийом по поводу мого давлення. Я сьогодні прийшла до Зіни Єгоровни за ліками, тому що приймаю від давлення кожне утро лікарство. А тут я не знала, що прийдуть врачі, чесно, бо телефон цей кнопочний у мене старий, я не те сам. А тут попала вже кругом, і до кардіолога попала, і на УЗІ попала, ще до Зіни Єгоровни, основа з кардіограмою попаду, так що слава Богу, дай вам Бог усім здоров'я. Понімаєте? Виїхали з Липців в перві дні війни, в Стрілечу виїхали. А потім, як почали обстрілювати Стрілечу, то нас скорими помощами вивезли в Харків. А потім приїхала в апрелі в Липці, як уже тут трохи тихіше стало. І не представляєте, як ми 7 місяців взагалі без нікого жили, ні медсестри, нема нікого, ніякого лікарства. Ми просто, на 700 душ тут оставалося в Липці із 5000. Ми друг з другом ділилися просто, у кого що болить, і ми ділилися таблетками, у кого що осталося. Поняли? Я готова зимувати. Газ є, другий котел є дров'яний, вікна вставили, стекла вставили. Так що я готова, лиш би дали перезимувати, не помішали. Живі і хорошо. І врачі тепер ще є вдома. Оце б нам якби ще сюди зубного врача, хоч би двічі на неділю, щоб приїжджав. 3 зуба залишились, треба дорвати. Поняли, хлопці? Це так, сміємося вже тепер. Кабінет денного стаціонару, да, тут у нас капаються дівчата. Це вже другий захід. Перші люди вже вийшли, бо місця поки ми поставили 3 тапчана, людей багато, треба трошки розширюватися, ставити більше, бо нам не вистачає. Ми думаємо, що вистачить, але більше людей. Не будемо дівчат смущати, закриваємо двері, бо вони сьогодні губи не накрасили, не готові були. Трошки. Це наш модульний будинок, який ми отримали близько місяця тому, запустили на тому тижні в роботу. Для прийому пацієнтів первинної ланки ми надаємо медичну допомогу. Вже за тиждень роботи ми організували прийом сімейного лікаря, ми проводимо маніпуляційні процедури, плюс у нас є всі необхідні вакцини. В день сімейний лікар приймає близько 15-20 пацієнтів, робимо їм обстеження згідно пакету НСЗУ, це і на клінічний аналіз крові, і холестерин, і глюкоза. З того тижня працюємо в штатному режимі, кожного дня прийом пацієнтів відбувається. Саме перша проблема – це місце розташування нашої громади. Вона знаходиться в бойовій зоні і кожну секунду, коли ти тут знаходишся, треба пам'ятати про свою безпеку і про безпеку пацієнтів. Бо прилетіти може снаряд навіть без сигналу повітряної тривоги. Зараз ми знаходимося біля будівлі приміщення нашої лікарні, але на теперішній час вона не працює. Після повномасштабного вторгнення вона була частково зруйнована, тобто залишились тільки стіни, всередині будівля згоріла та не підлягає до експлуатації та прийому хворих. Те, що лишили нам наші сусіди. Я сюди потрапила за 2 тижні після повномасштабного вторгнення. На лікарні вже висіли російська символіка.
Тут приймали своїх російських поранених лікарі, на першому поверсі був зайнятий блок, а другий та третій поверх були закриті і там вони там перебували, тобто місце тимчасової дислокації їхньої було. І ми так розуміємо, що їм потрібно було підвальне приміщення, бо в стелі, в підлозі зроблені дірки, для того, щоб туди можна було спускатись швидко, як бомбосховище. Те, що винести не можна було, воно згоріло. А те, що можна було зняти, відкрутити, винести, все було винесено. Тобто на момент, коли сюди заїхали після деокупації перші наші співробітники, тут же нічого не знаходилось. Все було вивезено, винесено, а що не можна було винести, спалили і згоріло. Бо підпалу, приміщення ззовні не було, прямого влучання в лікарню не було. Для того, щоб спалити всі докази їхніх злочинів, можливо, якісь документи. І це було зроблено зсередини. Тобто руйнування було навмисно. Це не випадковість від якогось там прильоту чи снаряду. Знаємо, що тут була гуманітарна допомога з надавання ліків, аптека. Тому ці медикаменти, напевно, лишились після того, як потрібно їм було звідси тікати, і це забрати було неможливо, і лишились тут медикаменти. Вони надавали гуманітарну допомогу, люди зверталися, бо, як ви розумієте, інших виборів не було, і дуже багато людей лишалось без медичної допомоги, медикаментів, які дуже потребують, інваліди. Тобто дуже тяжко було людям в цей період. Дірка в підлозі, яка прямує до підвального приміщення. Тобто ми розуміємо, що це таким чином було обладнане бомбосховище. Після того, як ЗСУ, громада і поліція дозволили нам прийти під наше переміщення, ми були в шоці, бо вони його переобладнали на спальні місця, вони повністю з 3-го поверху спустили ліжка, зробили так, що частина підвалу – це їхня ночівка, зробили собі приміщення для кухні, і в початку в підвалі був вузол зв'язку, який стягнуті всі кабеля по всьому селу туди, і там був у них як вузол зв'язку, як нам далі розповідали. Після того, як вони тікали, як миші, вони після себе підпалили, і саме вогонь почав розпространятися з підвалу і пішов далі. Бачите, це людьми важко назвати їх, бо, скоріш, це правда, що це свині. Бо жити в таких умовах, і прямо тут же ж вони і їли, і готували їсти, і ходили в туалет. Вони так швидко тікали, що навіть забули свої власні речі. Нам прийшлося трошки приводити в порядок ту частину підвалу. Цю частину поки ми не трогали. Плануємо надалі вже зробити повністю капітальний ремонт будівлі, відновити нашу роботу, відновити життя в громаді і продовжити прийом пацієнтів. Тут буде зроблений капітальний ремонт. Наша Липецька громада, адміністрація займається цим питанням. Ми пишемо листи і до волонтерів, і в міністерство, і в Київ, щоб допомагали з відновленням. Вже є у нас поступові покращення в цьому напрямку, вже робляться всі документальні проекти, які повинні обов'язково бути. І надалі все відновимо і, сподіваюсь, будемо забувати як страшний сон. Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Гвара Медіа. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.